Ти зараз спитаєш, куди я тебе привів? Це дуже непросте місце. Це ДК в Буровій, в яку влетів спочатку шахет, потім, як кажуть місцеві, Іскандер. Вот. Ну і тема у нас теж буде непроста. Як ти знаєш, з початком повномасштабки, нам сюди. З початком повномасштабки частина акторської спільноти взяла в руки зброю, стала на захист України. Але, тим не менш, інша частина, попри те, що ці воюють і деякі вже, ти знаєш, загинули, гинуть, продовжують зніматися і грають в кіно мужніх героїв. Так, так, є таке діло. Бачу, інколи спостерігаю за цим процесом. Ось бачиш такий партер вигорівший. Блін, так, слухай. І така завалена сцена. Да, трошки ностальгії, тільки з таким сюром, да, трошки, да, розумієш? Апокаліптична, апокаліптична така та річ взагалі. Ну що, ходім? Ходім. Це приїхав і в мене от був, я пару днів, це мене вирвалося теж додому, щоб я з сім'єю побачився, хоч тут було якесь накрило, кажу, комбат, відпусти, бо не можу, ну, треба побачити. І я приїхав, зловився, вона думала, ну, просто апатія, я, ну, я нічого не хотів робити, мені, от я отак просто втикав, отак. Лежав, втикав, щось там треба робити, я говорю, я не можу. Я реально не можу. Фізично не було ніякого натхнення. Це така от одна із речей, які я себе зловив оце сюди. А сюди якось приїхав, вже починаєш таке, ну, треба. Да, треба. То давай, давай. Треба, треба рухатися, такий, то те, туди дзвонок, туди, сюди, поїхав, приїхав, погнав. Ну, бачите. Зустрічають нас. Для наших глядачів я представлю мого гостя і товариша. Це актор театру та кіно Володимир Канівець. Ваші оплески за екраном, так. Валя, давай кайданки, швидко! Ох ти. Клас. А дуже таке буде напряжене інтерв'ю. ти розумієш, раптом що ти ж знаєш? Так, да, ховатися будемо. Кувирочок кудись в сторону. Ось. Почнемо, краще, тупо з стандартного питання. Ти взагалі давав за час війни інтерв'ю? Ні, це вперше. Це вперше? Це вперше. Тому я трошки нервуюсь. Тоді я тебе познайомлю з питанням, з якого починають інтерв'ю або питання всі журналісти, коли спілкуються з акторами. Чи допомогло тобі акторство на війні? Ти знаєш, якоюсь мірою так. Так, ти з легкістю граєш роль військового зараз, грубо кажучи, розумієш, ти вскочив в цей образ і якби його намагаєшся тримати зараз до кінця. Я, знаєш, спочатку, типу, коли мене питали, я такий, ну от як воно мені може допомогти, ну от як? І я спочатку думав, що це якась ніяка, а потім, знаєш, я, от коли там були в якихось таких жорстких движухах, то оце, коли ти можеш одночасно тримати кілька центрів уваги, тобто ти можеш одночасно і боятися, і робити щось, так, і дивитися, скільки бика, і де в тебе, і щось тут відповідати, і реально це допомагає. Так, так. Насправді так. Це оця увага твоя, угу, і ну, швидко переключатися. Угу, розумієш, угу, що ти тут, оп, так, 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 що треба, о, сюди, так, ладно, все, погнав. Ти не ловиш тут ступора? Так, так, так. Ну, понятно, менше, що страшно. Менше, да, да. Менше, дві, понятно, там десь страшно, там щось упав. Короче, давай, погнали, все, дай візьми нахуй, обстріли, бля, погнали, всі погнали щось, і тобі, ну, давало трошки впевнено, ну, не знаю, просто ти
впевненіший був. Береш і робиш. Так, да, береш і робиш, і воно тобі насправді допомагало, як ти кажеш, це концентрація, що ти можеш що пару-тройку де тримати ці поваги, що сюди-сюди-туди. Так, що я поміняв свою думку, і якщо дивляться ті журналісти, які брали в мене інтерв'ю, то я поміняв. Допомогло. Ось як допомогло. З початком війни, з війною повномасштабною, багато людей, акторів, багато. Я зараз не буду перераховувати, пішли у військо, служать, виконують різні бойові завдачі в різних родах військ. А якась частина не знайшла в собі мужності це зробити. Ми не засуджуємо, ми просто констатуємо. Але тим не менш, зараз вони знімаються. І зараз, я знаю, знімається кіно про війну, яка зараз відбувається. Як ти думаєш, чи от мають моральне суто право актори, які не пішли захищати країну, грати в кіно от таких героїв, як, наприклад, Дмитро Куцубайло? Тут я думаю, що все одно кожен буде вибирати. Це ж його вибір. І якби якесь моє ставлення, звичайно. Знаєш, одна сторона така, блядь, що за нахуй? Як ти можеш там це, давай сюди, камон, гайз, ну треба. А другий каже, да ну блін, а що, ну окей, не пішов, йому ж треба робити, от є робота. Позвонили, кастинг запросили, він пройшов, продюсери взяли, він знімається. Комусь же треба, теж треба і грати, і робити. І робити більше пропаганди цього, розумієш? Нам треба все одно знімати більше, якісніше, красиве кіно, щоб заохочувати, прагнути, що війна ніде не дінеться. Вона так не закінчиться, розумієш? І тому це говорить пропаганда. Пропаганда в хорошому сенсі цього слова. Їй потрібно багато. І різної. Бажано якісної, красивої, кольової. І тому комусь треба це грати. Звичайно, я не проти, щоб мене взяли, розумієш? Запросили її на пару днів, без тижнів звали мене. Ні, я жартую. Частково погоджуюсь, тому що, якщо зараз взяти всі найкрутіші, найточніші фільми про війну, не думаю, що актори до цього мали бойовий досвід. Так. Але мова саме про те, що ми зараз про це говоримо. І в мене таке саме питання, в принципі, і до глядача. Чи вам принципово, щоб цей актор, який грає, наприклад, чи Андрія Мацієвського, наприклад, пройшов бойовий досвід і говорить, і грає, і не грає. І чи тому ж Да Вінчі йому було б, що його би грала людина, яка не зробила такий вибір? Теж таке цікаве. Не знаю, філософське запитання. Я не знаю. Я спецом не думав, не прийшов до якоїсь конкретної відповіді перед цим інтерв'ю, щоб я не прийшов сюди з готовим питанням. Класно, що ти. Мені подобається те, що ми зараз тут якось пробуємо. Мозгуємо, щось викручуємо, може до чогось ми прийдемо. Не можемо ні до чого не прийти, але класно. Не знаю, друже, не скажу. Це ж все суспільство должно вирішувати, розумієш? Моя точка зору, вона дуже може бути радикальна до всього цього, але ж, таке. Ти маєш право на цей радикалізм, право на цю гостру справедливість, як ми говоримо. А що дасть? Головне, як він зіграє, напевно. Якщо
Якщо він буде чесним, справедливим і зробить свою роботу якісно, то... Підготовку попередню. Да, ну... Ні, з технічної точки зору, знаєш, мені здається, що це не така вже і велика проблема підготуватися до цієї ролі, поспілкуватися з бійцями. Поїздить десь, проїздиться, так, узнати. Та теж прийти до ЗВП на місяць, побути, відчути, пропотіти. Так, само в себе прожити це життя. Так. І... Але я, вибач, теж беру. Все одно там то одне, ти не себе не знаєш, як ти поведеш в бойовій вже себе в ситуації. Та ж ти там можеш то там пройти, але ти знаєш, що ти в безпеці умовній, так, розумієш? Так, так, а так. Там ти не переступаєш себе. Да. Не... А там уже ситуація така, що блін. Кожного разу ти себе як перший, як ти, ага, що треба діяти, так, сюди, і як ти себе поведеш, і кожного разу, коли, ну, от, мені довелось побувати на чергуванні на нулі, і там штурмують посадочки, там це все, і ти такий, блін, все, що діло, ага, так, сюди, туди, і ти там переживаєш це, розумієш, і цей досвід, він безцінний, його ти не можеш, ти такий себе вловив, ого, так, куди тікати, що, і тебе ж купа мислів, так, якщо не тікати, був застрілений. Так отстрілюватися сюди, граната, блядь. Так, куди нахер? Ага, якщо тікати, нахуй тікати, подожди, що сюди. Коротше, в тебе ж маса потоків мислів, але ти робиш роботу, там все, обіг, перебіг там, коротше. Тому цей досвід, ну, я вважаю, що... Він може дати щось в погляді такого, що ти технічно не зможеш відтворити? Я думаю, так. По-перше, втрата когось там. Mm-hmm. Це така, ну, така болюча річ, і кожного разу це втрата когось, яким ти от побратимом був, якось, і що ти не можеш якось, ну, зробити, і ти не встиг щось зробити, да? Тому що там все одно тобі треба дозвіл підбігти, допомогти, mm-hmm. тільки mm-hmm. тоді mm-hmm. Витягнути, відтягнути в безпечну зону, відправити. І я думаю, оця от річ, ну, не знаю, ну, можна якось технічно, напевно, якось це зробити, але інколи я... бачиш геройство, яке не зовсім гарне. Ну, тобто, воно може бути зовсім не таке кіношне, так. І може бути таке трошечки... І коли ти, я просто, знаєш, інколи себе ловив, ну, от в яких таких суперкризових ситуаціях, що, типу, а, я отак себе поможу? Ага, я отак себе? Тобто, так, оце ж тобі ж, бачиш, це тобі дала опять акторська, про акторську, що тобі дає, що ти вже встигаєш ще таки зі сторони, типу, на себе подивитися, ага, о, цікаво таке, і, ну, і пішов далі. От що теж акторство дає в цій системі. Так, можна ще звідкись, ага, тут, о, цікаво, ну і погнав, знаєш. Просто зараз, знаєш, я коли спілкувався ще з акторами, які воюють, і просто мені цікава була, знаєш, думка ще когось, знаєш, ну, просто цікаво, як багато людей сказали, чекай, мені треба подумати, знаєш, бо це дійсно питання, яке не має однозначної відповіді, щоб можна просто так дати. Ні, ну емоційно можна, знаєш, типу, да, якого хрен, да, хто він, що він, да, я, ось сюди, бо, ну, коротше, ти ж можеш так сразу емоційно включитися, типу, якого хрена, де там справедливість, опять же. Але якщо ти починаєш трошки розбиратись, там, подумати, давай подумай, ага, ну, справді, а треба ж кому, ну, знімати, реально треба. Не всі ж воюють. Тим паче, хоча всім треба воювати. Так. Ну, я ж кажу, що я не думаю, що там всі там американські актори, які грали там рядового Райана, врятувати рядового Райана, там пройшли війну там В'єтнам. Там той же Том Хенкс. Але ж, ну, геніально. Да, але, знаєш, з іншої сторони, ми ж, по суті, ця війна, ну, щось змінила. Ми можемо не оглядатись. А у нас настільки, як в країни, як в суспільство, унікальний, і як і в акторства цієї спільноти досвід, що ми можемо змусити людей ну, дивитись на нас, оглядатись, і бути тими, хто задає, по суті, тон. Ну, тут, знаєш, ми зараз, ну, ми, по суті, зараз подивилися, як колись хтось робив. Але ніхто, ну, давно не воював так, як ми, так. І не має такого досвіду. І їхні кіна про війну зараз дивитися дуже... Ну, якщо це з технічної точки зору, ти дивишся і просто... До речі, я коли... Ну,
трошечки дізнавався, яка зараз ситуація. І є два випадки, які мене вразили. Перший – це один із українських акторів, відомий, ми зараз не будемо називати його ім'я, відмовився грати військового, тому що не прийняв для себе рішення піти в військо. Ну, це вже це прям, вчинок. Я ну, за респект. Це вже вчинок. Так, так, знаєш. І, це, да, це. Не очікував, знаєш, не очікував, що звідти прийде ця така справедливість і таке розуміння справедливості. Ну, я це прям, ти мене прям теж так, ну, це вже чоловічий, так змовувати, вчинок. Так, знаєш. І другий з приємного – це що одного з акторів зараз знімається фільм про прикордонників. Угу. Ти знаєш, Володимир Рощук. Та. От Володю режисер відстояв, і його чекали з ротації півтора місяці, щоб зняти саме з ним. Клас. О, це круто. Це реально круто. Це, ну, тобто відстояти від продюсера, перед продюсерами, що треба саме його. З його досвідом. Так. Ну, це мене просто викликає захоплення, і я просто приємно вражений, що галузь інколи реагує так. Клас. Ну, от бачиш, що ми говорили про цю справедливу? От вона, можливо, все-таки якось вже ми все-таки, може ми вже все-таки станемо, ну, суспільством вже. Дорослим, так. Ну, от ми пройдемо все це. Ну, воно ще таке, в процесі. Воно, ну, може ми з часом ще якісь років, не знаю скільки, але ми, може, все-таки сформуємося вже як нація остаточна. Є думка, що кіно про війну треба знімати тільки після того, як вона закінчиться. Щоб, чи ми можемо знімати зараз? Я думаю, що її потрібно знімати. Uh-huh. Ну, в будь-якому випадку потрібно. Потрібно знати, потрібні герої, розумієш? Uh-huh. Для нашого суспільства потрібні герої, такі як Да Вінчі, і їх маса. Це тільки відомі, а скільки просто невідомих мужиків, які... Так. Ну, вони герої. Я реально, простий мужик там, з села, він там нічого там не знає. Да не тільки села, з міста, неважливо, пацани, які захищали. От, ну, вони герої, реально. А як ти думаєш, який типу жанр візьме на себе основну роботу? Я думаю, що все-таки комедія. Я теж про це подумав. Комедія або якісь ліричні такі речі. Ну, все одно в тебе напруга ця є, воно тут, це все, ти ж його ніде не діваєш, воно кожного разу. А та річ, яка тебе трошечки, ну, розслабить і дасть тобі емоції якісь вийти. Або якісь, ну, якісна, ну, драма, ну, така тонка. Тонка, ти знаєш, ну, та без якоїсь там жестяка. Як нам... Не наповню. Вони якісь повинні бути, ну, думаю, можливо... Згодом. Так. Початок. Потім. Я просто навіть дивлюсь зараз в театрі, і от скільки там спитую, люди зараз ходять більше на комедії, їм драми, так, і трагедії. Ось, тобі вистачає його. Ну, просто те, що в тебе багато, воно вже знато, його треба десь чимось розбавляти. Тому я думаю, комедії, якісні комедії, багато комедій. Насправді тут багато і комедійних речей відбувається, таких якихось, знаєш, іронічних. Так, от саме такі тонкої іронії. От я згадую... Чорного гумору. Так. Ну, кожного, де твоя нога там? Там, де забереш там? Ну, блін, і ти такий, да, давай, да, медик нас, підписуйте колоши, щоб я знав потім, чиї ноги, руки, типу, вам пришивати. Такі, да, пішов ти нахрен, тип. Да, нахрен, а і пісюн підпишіть. У нас перед виходом на нуль всі казали, так, дивись, я в тебе заберу. А, да, гарно є. Слухай, який тебе розмір? Хороший Соломон. Да, і ти? Нормально. Це трошечки розряджали. Це як я не пам'ятаю, військовий шпиталь то був такий британський, така теж комедія про лікарів. Військовий шпиталь, да? От там, блін, така прикольна тема. От я його дивився ще тоді, ну, малив, знаєш, не знав. Я ржав там, не знаю, для мене це було якісно і прикольно, там класні
аудиторії. І оце, от такого формату треба щось знімати. Uh-huh, uh-huh. Кожні цікаві люди, які прийшли, в кожного своя двіжуха, знаєш. Uh-huh. Ти ж тебе, ти познайомився з купою людей, які з різними. З такими, яким ти ніколи б в житті. Дуже короткий хіба контактував. Від людини, яка сиділа, знаєш, там, до якогось там інженера, професора. Тобто всі різні, і всі з такими. Ну, і всі в одному бліндажі. Так, да, так. І всі там один одного подкалують, знаєш, там шуточки, там, а, там Вова, там Снапенко в нас теж сміється. Сьогодні я заїхав на позицію. Я говорю, Вов, дай сигарету. Оце ти знайшов, куди приїхати. А, ти що, не міг ближче знайти, де сигарету взяти? І я там, ми всі випали, я, блядь. Приїхав на 0-3-1. Так, стрій, ти що, не міг знайти ближче, десь в Боровій не міг знайти, де в кого сигарету стрельнуть. Ну, блін, я говорю, ну це ж прикольно, ти що, я говорю. А скажи, от, до речі, чи був в тебе, знаєш, от під час війни, можливо, от дуже кінематографічний, чи ситуації, чи кадр, чи випадок, що ти такий, ну це би в кіно. Так, я ж говорю, ти перший, другий Бахмут, що ми там, я говорю, блядь, тут треба знімати, тут надо, вас треба знімати, там, знаєш. Я жалкую, що в мене немає, типу, хисту записувати, знаєш, сценарного якогось. Тому що на перших днях там, під Бахмутом, коли ми виїхали, ну там приколов було, я б це про батарею зняти кіно, я не знаю, це про артилерістів, знаєш, там, ну, ніхто ж не знімає про артилерістів, а що, те, що ти снаряди носиш і копаєш, що знімати, і постріл, біжи. Чому артилерист? Прийшла повістка, я взяв повістку, пішов, і мені такі, ти тобі будеш служити там, та я говорю, ні, я там не буду служити, я буду служити там, де я захочу. Вони, ні, типа, будеш служити там, де ми скажемо. Я говорю, ні, все-таки я буду служити в 3-й окремій штурмовій бригаді. Ось, і я так і сказав, ні, я піду, і прийшов сюди. Проводиться якраз набір, якраз туди рекрутний центр. Та. Я поїхав на Святошину, і подався якраз документи, вони сказали, куди, я говорю, ну, артилерія, хочу на артилерію. Вітаю вас, маленькі українці і україночки. Зараз я вам зачитаю українську народну казочку. Бо українське то є круто, то є суперово. І то є модно. Казка називається «Названий батько». Зосталися ти три брати сиротами. Ні батька, ні неньки. І дома немає нічого, ні хазяйства, ні хати. Ото й пішли вони всі втрьох найматися. Ідуть та й думають, коли б натрапити на доброго хазяїна. А йде дід старий, борода біла. Зустрів братів та й питає, куди це ви, дітки, йдете? Розкажи про якусь таку запеклу боячку, яку можеш згадати. Запекла боячка? Та ну, в нас же такі артилерійські дуелі. Зараз запекла боячка – це тобі FPV-дрони і ланцет, от тобі боячка. То вже не страшний той обстріл. Ну, обстріл – це таке, ти заховався, побіг, там, заникався. А ця срань, ти просто... А ми коли я в Британії вчився, вони типу, то що, ви виїжджаєте, отак от стоїте в поле, типу, знаєш. Іменно в поле. Так, ну там десь возлі посади, знаєш, там виїхали, насипали, типу, і поїхали. Так, зараз так і буде, говорю, ви не знаєш, що там пум, ти не успів виїхати, вже тебе спалили, вже тебе, ну тебе жопа вже згоріла, що тебе влетіла якась маленька залупка, і все. Тому боячка, то як не дивно, це було на моїх 40 років, коли мене було, мені було, я виїхав працювати, і ми працювали на КС-ки, на цій сотій калібру гарматку, і ми такі насипали гарно на одній позиції. Насипали там дуже багато. Потім перекат був на іншу позицію. І з іншої позиції ми вже теж насипали. Там у нас пташка над нами, пташка. Mm-hmm. Ми вже насипали, десь 10 насипали, 9. І один зарядили в ствол і вже тільки, типу, стрілять. І ми такі, ні, типу, уходьте в укриття. І ми тільки от йдемо в укриття, в бункер, і у нас так, це РСЗО.
бам-бам-бам, п'ять раз, ту-ту-ту-ту, по нам такі, ми, такі, хоп, сюди, друга п'ятерочка, бам-бам-бам, раз, і третя п'ятерочка, все, ти касети в гармату, біля гармати, і от якраз ми там, де були, там, де я стояв, я навідник був, командиром виїхав перший навідником, і там, де моя робоча зона була, він прилетів там метра три, напевно, якраз розірвало все. Достатньо було. Та, там все, там розірвало ту гармату, ну не всю гармату, посікло все, там колеса підлітали, коротше. Снаряд здетонував? Те, що був в стволі? Ні, там же всі, типу, да, а що там ви? Я говорю, гармата не БГ, типу, не можемо, ви можете воювати, давайте десь. А там якраз були бої серйозні під Бахмутом, і треба було насипати. Я говорю, да як ми там, типу, це, я не знаю, що, типу, робити. Я зараз побіжу, типу, сам стрельну. Я говорю, хлопці будуть тут. Ну, типу, я не, а я перший раз командиром, знаєш, ти такий, не, що робити? Я говорю, я не виведу їх, я не знаю, що там таке. Він, давайте, типу, до бою. Я говорю, я сам побіжу. Я такий, перебігаю. Типа, я думав, зараз лупану. А ви як там, з ручки чи з шнурка? Шнурка. Ну, там така, вона така велика на колесах, така незручна. То ти шнурка зручніше. Тобі лупашать. Я таки прибігаю, кажу, ну ні, я не знаю, що там в стволу попало чи ні. Говорю, що ми не, все, не БГ. Ми не БГ, тому що попала гармата, розбила там триплікси на водку побило. Ми вже все. Оце така була прикольна. Одна така є, я говорю, на день народження, говорю, ну це в мене хороший квест. Ви влаштували, кажу, з усіма тут. Перенос снарядом, і заряджанням, і ще й салют в честь. Да. Давай, ще раз. Постріл, да. Отойди, працює артилерія. Їбашать, пацани! Снаряд! Давай, снаряд! Такий он грибочок вирос. А це карасик наш. У мене, як я тобі розповідав, ми ж під час війни дознімали «Ти космос», і в мене був випадок, коли ми прийшли, ну, тобто, все, є домовленість, що мене відпускають у відпустку, щоб ми дозняли, і ми пішли ж зняти зіла, зливати бензина трошечки, бо ну, ми потім вернули. Але треба було заправити машину. Трошечки зливаємо, і тут починається обстріл. І ми з цією каністрою, з моїм командиром біжимо, і він каже, кидай, я кидаю, і він такий, треба дожити до зйомки, треба дожити до зйомки. Біжу в канал якось, стрибаю, і знаєш, цей момент, і такий думаєш, блін, ну я ж якщо не дозніму, цих там один день лишився, чи два, і ну, це весь кіно, все кіно пропаде, і ти такий, під час обстрілу думаєш, так, треба дожити до зйомки. Ну і дійсно таких багато, багато. Тому я теж прихильник того, що і ну тобто, я мені здається, я так трошечки вангую, що ми почнемо, напевно, з комедійного або навколо комедійного жанру, або комедія буде якоюсь основою, яка зможе трішечки до якоїсь там, знаєш, комедійні драми, якісь такі, де можна трошечки буде. Поки що, поки рано, де дуже-дуже кровити, ну, тобто трошечки там десь. Але і паралель все одно треба якісь якісні фільми про війну, про героїв. І от те, що ми повернулися, що треба, ну, от його треба, от, знаєш, такого реального, щоб от, во, герой, реально, от. І всі такі, знаєш, туди хотіли, такі, от, да, точно. От як ти в дитинстві там дивився якогось Чингачкука там чи що, і ти такий, і погнав, або я джедаєм хотів, знаєш, перший раз «Зоряні війни» подивився, і це, у мене був усе джедай, у мене був пістолет джедая і меч джедай, поняв, не тільки меч джедая, у мене все було джедай, все було джедай, і ти такий, ну, ти загорався цим, і ти от міг там прожити, грубо говоря, місяць оцим джедаєм. Ну, я тобі скажу, що в мене син зараз, я йому кажу, ти мій пундик, він такий, я не пундик, я військовий. І він все, він військовий, типу, я якщо щось
мені треба його на щось вламати. Я кажу, військові так роблять. Так. Так що, Мирон, якщо ти будеш бачити через кілька років це інтерв'ю, вибач, але доводилося. Маніпулювати. Так, так, так. Але скажи, тобто, ну, ми можемо говорити зараз про якість, знаєш, кіно, і хочеться його показати дуже, ну, справжнім. Але, можливо, буде наступна історія. Інколи, можливо, і акторами-ветеранами будуть, беручи їх в проєкт, прикривати якусь не зовсім гарну історію, знаєш, типу, виставляючи їх на вітрину. На вітрину. Так, по суті, все всього буде. Да. Це ж, все це вже проходить. Ну, що ти ж вже такий, типу, військовий, ти ж приїжджаєш вже всі, та вже, типу. Вже втомилися від війни, вже важко, вже коли воно закінчиться. Mm. Mm. Да. І ти себе ловиш на думці, що так, важко, так, ти вже просто морально втомлюєшся, тому що ця втома накопичиться, вона ж ніде не дівається, вона ж тут сидить. І так, ти розумієш, що все, башка там їде, ну реально, що коли воно закінчиться. А ти розумієш, що та невідомо, коли воно закінчиться. Uh-huh. І комусь треба це все робити. Ну, і суспільству нашому треба, ну, єднатися. Uh-huh. Я ж оце говорила, що це, коли ми вже станемо нарешті в більшій масі. Так, uh-huh, так. Ми однозначно всі не домовимося, але хоча б ядро масі, якесь. Так, uh-huh. Щоб вже було краще. Uh-huh. Вже краще. Ти приїжджаєш. Дратує, що ти приїжджаєш і слухаєш російську мову дітей. Розумієш, от uh-huh. коли бігають діти, там грають в футбол, і вони російською мовою. Розмовляти можна. Я, ну, я насправді дуже радикально ці речі такі робив би. Сідані на часі, там отета, на часі. Їй воно ніколи не буде тоді. Uh-huh. Воно так не на коли часі, не зараз, на часі, да. Не на часі. Так, ну що ж може бути ще більше, якщо має війна. Статися. Так, що? Ну як тобі в голові можуть? О, все-таки помінялося, так. Три місяці пройшло, та й бісьом на конем, ну, mm-hmm. мені так удобно. Mm-hmm. Ну, але багато, вибач, багато і перейшли, і роблять так. Це ну, багато. Ну, насправді, я ну, навіть не міг уявити, що я буду читати знаєш, ну, такі свідомі і позиції, якими, або я бачити кроки, якими я прям захоплююсь. Так. Ну, вони є, от воно є, але хочеться, ну, хочеться більше, так, знаєш, завжди. Хочеться більше. Хочеться приїхати, щоб, ну, я чув більше української мови. На війні хлопці дивляться, і я от знаю, що просто, ну, от буває такий, знаєш, сюр, коли в нас ми жили там, знаєш, у нас хата, був mm-hmm. якийсь період, зимували на хатах, там, знаєш, в якомусь хуторі. І хлопці ж дивляться якісь фільми, і я якось слухаю, якийсь був, я ж, ну, що це? Ну, окей, російською, ну, добре, там, скачують з торрентів. Mm-hmm. Я кажу, чекай, я щось, знаєш, так підходжу, а це фільм про Вагнера. Ну, зі сторони Вагнера. Дивиться боєць ЗСУ. І я, ну, це, якщо, ну, так, я кажу, а нащо ти це дивишся? Він каже, ти яка різниця? Ну, я просто з їхньої сторони хочу подивитися, дознати свого ворога. Я закляк. Я навіть не знаю. І це, тобто, ми інколи вимагаємо, типу, до цивільних, знаєш, якісь такі, а тут це людина, в яку цей же Вагнер буде стріляти, він собі тут, ну, може дивитися. Так, військові ж це те саме, да, суспільство наше. Да. Ну, ви ж, от вони, от військові прийдуть. Порядок наведуть. Ну, блін, друзі, ну, самим треба вам наводити. Треба буде, щоб ми приходили наводити? Точно так. Не передумаєте, коли ми почнемо наводити? Ви ж, ну, такі заяви, тут ясно, що будемо щось робити, ну, щось прийдемо, будемо щось робити. Але ж не такими, типу, методами ми прийшли, да, блядь, з автоматами, давай всіх там стріляти чи що. Ну, ні, можна і так, ну, пожалуйста, можна, але ж що тоді буде? Ну, навіщо тоді все це? Uh-huh. Кожного разу це запитую. Навіщо тоді це все uh-huh. тоді? Якщо ми так будемо, тоді повернемося знову туди ж. А чи ми поміняємося? Ні, треба все-таки якось рухатись до якоїсь демократії, грубо говоря, не знаю, до якоїсь цивілізації uh-huh. просто.
і наводити порядки і їм треба, і нам потім щось треба буде робити, якщо ми виживемо. Чи не приречені ми? Тому що, знаєш, такої війни не було. Чи не будемо ми заручником саме цієї теми от на якихось європейських, американських кінофестивалях? Типа, от хотітимуть от цього, типа, да, від нас. На що це комедія? Ти ж розумієш щось про війну? От, да, щось, да. Ви ж от, давайте нам от такого продукту. Угу. Так вони і так спостерігають, це ж для них кіно, розумієш? От це в реальному. От вони, зараз суспільство просто пише, що ти можеш в реальному часі наблюдати за війною. І причому так перенасичено цим, що ти знаєш. Ну, тобто, ти дронами дивишся, ти от, ну, буквально на війні. Ти в бою, по суті, ти можеш з гоупрохів, ну, де бій. Так. Тобто, вони собі дивляться тобі, ну, то ж контенту мільйони, маса. Ти в онлайні десь знайди в інтернеті, тобто тобі війна, от. В тебе, тобі не нікуди треба ходити. Але ж ти просто на диванчику їси попкорнчик, там, знаєш, і ти, о, прикольно, стріляє, там, о, танчик розбили, ти розумієш. А там реально життя. Да, там, да, да. Там реально смерть. От в чому питання. І що вони такі, та ми подумаємо, давай три роки ждати, що ми вам дамо, не дамо, літаки, не літаки. Друзі, не думайте, тому що вона така річ, що швиденько будуть рухатись. Ну, придеться вашим вчителям, акторам брати зброю йти. І як вони думають, що це так закінчиться, ні, не закінчиться. Ну, тому що в імперії немає іншого виходу, як розширятись. Угу, да. Або все. Вона просто... Або вона і вона, якщо поглотить, вона буде далі, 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 далі. Одні поляки розуміють, латиші, естонці, там, балтійські країни і ще. Що це таке? Скажи, закінчується війна, ти повертаєшся в акторство. Чи є якісь табу по ролях, які би ти не грав? Ну, не знаю. Ні, якісь, ну, в залежності від сценарію, щоб щось би не грав. Не знаю. Ухилянта, який перепливає тису. Не фіг діли. Лупанув би. Ну, полупанув. Ну, з однієї сторони, тобі ж вже хотілося б щось такого, от щось зіграти інше, попробувати, от як там. Найти. Ну, там страх, щось знайти і якось де-то от і. Класно зіграти. Ну, а якщо ти дуже класно зіграєш? Якщо ти прям так класно зіграєш? Ти будеш заложник, як там, да, однієї ролі, опять же. Ні, я маю на увазі, якщо ти так класно зіграєш, що всі такі в Європі, так от, що ви, от, подивіться. Ну, це вже треба по режисурі, там вже дивитися, як, чи треба його тоді так і грати, чи може тоді убрати. Ну, сценарія, трошечки притушити. Притушити, так, звичайно, там вже, то вже робота. Та ні, якийсь табу. Не знаю. Це в залежності від того, як я прочитаю сценарій, подивлюся, що вони хочуть. Я от зараз прямо тобі не скажу. Щось грати не буду точно. Розумієш? І напевно нічого не буду грати, бо кажуть, знаєш, ти от прийдеш там, в тебе все робота. Все воно не помінялось ніхера. Хто знімався до того, і зараз те ж саме знімається. Не знаю. Чи я буду взагалі, я ж говорю, зніматися чи що. Хотілося. А що може, ну, тобто стати на заваді? Що ти, через що ти можеш не повернутися в акторство? Ні, хочеться. Я ж говорю, хочеться вже свободи і ні від кого не залежить. Розумієш? Хочеться мандрувати, просто десь поїхати, не знаю, кудись поїхати, світ побачити. З сім'єю поїхати по. От, можливо, якийсь потім, можливо, я до цього якось повернуся. Але от кожного разу, що в мене там пацієнт, так що ти будеш там актером, да? Я говорю, я не знаю. Не знаю. Зараз, на даний час, я не бачу себе. Чи хочеться, не хочеться. Не знаю, я ж говорю, можливо, в залежності від того, напевно, команда, з ким, що? Проєкт. Проєкт, так. Так, от коли ти щось би таке от... Як то ми, от козаки абсолютно брехлива історія. Ну, це ж один із шикарних проєктів, які ти просто кайфував. Ти приїжджав, там все працювало. Просто як на свято, просто.
Ми знайшли цих двох на дорозі. Вони характерника били. Так, по-перше, нікого ми не вбивали. Ви два безголові шакали. Я за чим вас посилав? Це ж 3 роки вже малому, уявляєш? Я його для забою купив. А як підійшов до нього з сокирою, а він стоїть, як Ісусик. Дивиться на мене своїми очиськами і віями кліпає. Зараз за Херовим скажу. Ну як я міг? На, тримай. А я відкрив. Раз, два, три. Дозвольте мені продемонструвати список моїх чеснот. Можна, дозволяю. Купа емоцій, офігітельно всі зробили, всі. Я навіть собі позивний взяв Зубрик. Які в тебе позивний? Вест. Вест. Але тобі так і кажуть Вест. Вест. Бо я казав Зубрик, вони спалили, що актор, все, в мене було артист, актер. Ні, Вест. Вони всі знали, а чого не актер, я говорю, тому що їх вже як нерізаних собак, говорю, ні, все, адпа. Одні мені хотіли інтелігент, ну, як я говорю, ну, це... Хоча, говорю, дуже довго відповідати. Інтел, ні, я говорю, ні, давайте, Вест. Тож ж Канівець, Канівест. Канівест, зібрав Вест на захід, все одно туди. Все одно ціль моя туди, на захід, до цивілізації, до розвитку. Ти казав, що ти хочеш подорожувати. Це зараз про те, що ти думаєш? Ну, так. Тобто, коли ти уявляєш закінчення війни, так. То ти уявляєш його. Мандри. Мандри, машина, сім'я і десь їхати, кудись їхати, подивитися світ. Ну, це в мене давно вже було, я давно хотів, це одна із мрій, побувати на всіх континентах. І в космосі. Так, оце одне, що я хочу на місяць. Ну, по континентах мінімум. Не знаю, космос більш реальний звучить. Що ж ти казав, що я хотів бути космонавтом, говорю, так і залишилося. Я хочу все-таки подивитися на нашу планету з космосу. Якщо зараз порівнювати ігрове кіно і документальне. Зараз час саме документального чи ігрового? Чи, в принципі, і того. Давайте робимо все. Все це треба фіксувати, записувати і передавати нащадкам у великих масштабах, щоб вони всі розуміли, що так суспільство і так людство буде рухатись так небажано. Да. Небажано. Це ну, не туди. Не туди. Ось. Тобто, краще, я ж кажу, в космос. Краще туди. Тратити ресурс. Я розумію, що типу, ну, ти це війну ніде не дінеш, все одно це якась ця... Де в цій людини це взялось, ну, вже, як кажуть, даність така, як є. Але максимально відтягувати від цього. Від усього цього. Максимально. Бо це тупо. Війна, я би ще сказав, одне, що це тупо. Я знав, що воно тупо, але це просто якийсь... Ну, ти зараз не розумієш в цей прогрес у всьому, ну нахера? Так, коли поряд стільки всього? Ну, які, блядь, амбіції тебе, сука, застав? Ну, що за бред, блядь? Ну воюй економічно, там думай, блядь, включай мозги, там, я не так, знаю. Так, ну, якимось винагоду, культурою. Культуру, так. Ну так, це ж... Так, ну ідеї ж ноль, сука, от чим ж, блядь. Війна завжди бред. Ну да, там раніше, я розумію, там захопить там 18, там 16 століття, да, там повнили, блядь, давай там землю захопимо. Землю, да. Землю, я король. Окей. Окей. Ну так жили, да, окей. Да, ну тут нахера? Да в тебе, блядь, ти землі, сука, що хочеш роби. Вибіжи, сука, голим бігай, тебе ніхто нахуй не знає. По Сибірі. Нет, воно якісь єбучі амбіції, дебільні. От бач, рухатися наче. Та ні, це нормально. Ну, а вот. То будуть сказати, що я виключив за твої опції. Ось, ну, це безглуздо. Ти що про цю він? Ти розумів її там якось, кожного разу ти там, то День Побєди, всі з діла, ти його якось, я про себе говорю, я його переживав якось, ти такий, я це дуже гостро приймав, знаєш, для мене був все-таки День Побєди, блядь, я празднував до якоїсь, ну, ще не відсталий був теж трошечки, щоб, то ти потім догнав, ну,
Але я маю на увазі празднував, але ти все одно думав, ну, бреджеш, скільки людей, скільки жертв, скільки всього крові, болі, ненависті, усього. Такий відкат взагалі. Та. Це тоді ти думав. І діди, там, бабусі наші всі казали, не дай Бог вам таке пережити. Не, да. І тут на тобі. Ні, ну хтось сказав, що можемо повторити. Ну, да, можемо повторити. От вони повторять. Ну от як з ними з таким жити? Ну, блять. Можемо повторити, що, сука? 20 мільйонів жертв? Своїх! Да. 20 мільйонів! Це, блять, велика європейська країна. Що ти, сука, повторіш? Виграли війну? Що ти, сука, виграв? Німці потеряли там 4 мільйони, в кращому, вони херячили на два фронти, блядь, з усіма воювали. Що і відновились ти... в стилі. Відновились. Якби не Америка, Британія, де б ти був би, блядь? Під Сибір'ю ми б щас би жили б десь би, чи ну, взагалі б не жили. Ну, коротше, ну, це все, ми можемо повторити, що, от це, навіщо ти повторять будеш? Війна – це тупо, реально. Вона є, але вона максимально тупа. І не хочеться їй. Не хочеться, щоб наші діти, от да, реально, взагалі. Не хочу просто, щоб вони вже живуть в цьому, розумієш? Так. Вони вже це бачать. Діти бояться. І коли дитина плаче, це гірше немає нічого. Як я там у Фейсбуці бачу, да, дитинка трусить маленька, знаєш? Mm-hmm. Їсть йогурт і трусить. Вибачте за емоції. Я ж по-актерськи, треба, щоб було. Да. Заплакати обов'язково. Да, вибачте. Це хвилинка цього. Емоцій. Трошечки пробник. Не без того. Просто воно все, я вже говорю, все вже дістає. Дивись, якщо уявити, що це от сцена українського кіно і театру. І для того, щоб, типу, знаєш, вона знову запрацювала, треба розгрібти це все. Що перше, ну, що треба розгрібти, щоб вона почала працювати? Убрати все, прибирати. Все прибрати, побудувати заново, відновити. Все знести, по-перше. Все знести, убрати. Тобто це вже полагодити, це не вийде. Ну, я не бачу сенсу. Це вже радянське теж. Все максимально от, відновлюють хати. Я не бачу всього відновлювати. Його треба все нахер зруйнувати, нахер, бо воно вже все зруйнувало. І коли прийде час, а він прийде обов'язково, будувати красиві, якісні дома, красиві, якісні будинки культури, театри сучасні, класні, щоб ви могли приходити, всі глядачі, і насолоджуватися скрізь мистецтвом. Бо мистецтво все одно вічне, ніде воно не дінеться, як і війна, так. Воно паралельно буде рухатись. Тобто мистецтво не тупе? Да, не тупе. Да, а там трошечки треба помозгувати щось. Знаєш, ти сказав, що типу, ми просто раніше робили євроремонти, знаєш, і ми наче прикривали цей совок якимось тонким слоєм штукатурки. Да, типу. Да. А зараз ми от в процесі даже розмови дійшли до того, що ні. Нахер, під фундамент нове все. І тоді будувати нове. Тобто так. Ти совок, навіть якщо типу даже защикатуриш, воно він буде. Через там буде прорветься буде 24 числа. Воно відпаде все так, і так, полізе. Так. Все зруйнувати. Все, що зв'язано з совком, треба по максимально убрати. Ми ще совок, ми ще совки всі. Так. Всі ще совки. На жаль, ще думають так багато. Коли ми від цього відмовимося, коли ми це все забудемо, ну як забудемо, в хорошому сенсі, тобто ми повинні пам'ятати і знати, що воно, але коли всі вже забудуть це слово «совок», вже, то ми будемо жити вже по-іншому, краще, набагато краще, я впевнений. Так, як зробила Польща, так, як зробили Балтійські країни і інші.
Тому... Я чекаю від тебе фоток з всіх континентів цього світу. Дякую за інтерв'ю, друже. Дякую, що це. Ще приїхали трошки. Таку цю, типу, нагадати мені професії трошки. Трошки ми поковирялися. Так, так. Трошки якогось іншого розумового процесу дали. Це класно. Спасибі. Все. Кать.